Зараз на годиннику 11 ранку. Зазвичай ювелірний магазин в цей час вже відкритий, але не сьогодні. В приміщенні зараз наводять лад після нахабного розбою. Увечері 19 січня групу людей було пограбовано цей магазин. Це не уривки фільму бойовика. Це реальні кадри, зафіксовані камерою спостереження тієї самої крамниці, де 19 січня стався розбійний напад. За попередньою інформацією, п'ятеро чоловіків в масках, обезброївши охоронців, вірвалися до магазину та винесли коштовності на чималу суму. Проте про вечірнє пограбування місцеві ні сном, ні духом. Кажуть, про події дізналися вже з соцмереж. Від поліції, яка приїхала, там скоро, всі остальні, хто приїхали, я туди вже тільки знати. Ми можемо все. Так все швидко произошло, наскільки я знаю, наскільки мені розказували. Добре, а не знаєте, яку саме суму вкрали, чи щось такого можеш? Ні, я знаю драгоцінності, і відео смотрел в інтернеті, просто як на телеканалі, як це все відбувалося з камер наблюдення і все. Тільки по цьому відео можу судити, що вкрали. Експерти говорять, так тихо могли працювати тільки справжні професіонали. На справу йшли заздалегідь підготовлені люди. Аби пограбувати ювелірку за 3 хвилини, володіли інформацією щодо плану приміщення та кількості персоналу в ньому. Із того відео, яке я дивився, із тої інформації, яку я обладаю, я вважаю, що дане преступлення було тщательно підготовлено. Вони ізучали, де знаходяться іменно золоті ізделі, а де серебряні. З відео видно, що вони брали тільки з однієї сторони, значить, там тільки золото. Це фірма «Золотий вік». Вони немножко пренебрегали собственною безпечністю. Тому як вони наняли частну охрану, яка пізно приїхала. Через 5 днів по гарячих слідах поліції вдалося затримати правопорушників. Усі вони – громадяни Азербайджану. Зловмисники переховувалися в одній із квартир в Харківській області. А при собі мали 1,5 кіло ювелірних прикрас та вогнепальну зброю. Слідчі вважають, раніше підозрювані вже грабували родину фермера, теж у Харківській області. Цю інформацію правоохоронці зараз перевіряють. 24 січня під час проведення поліцейської операції група зловмисників віком від 25 до 45 років були затримані. Організатор злочинної групи ховався при затриманні під ліжком. Правоохоронці вилучили у них понад 1,5 кілограма ювелірних виробів, 3 пістолети та інші речові докази. На даний час відкрито 3 кримінальних провадження за статтею «Розбій». Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Нагадаю, у липні 2017 року група людей в масках пограбувала ювелірну крамницю в Інгулецькому районі. Тоді правоохоронці припускали, що це банда так званих гастролерів, які вчиняли подібні злочини і в інших містах країни. Михайло Гаркавий, Віктор Зубченко, Максим Бовчелюк. Підсумки тижня. Перший міський.